Я летів красивим чортом. На коні, як ворон, чорним, біла піна падала з-під ніг до тієї чураївни, що хваля клялась від третіх півнів. Рушники послать мені до ніг, до тієї, до такої, що як поведе рукою, солов'ї вмирають навесні. Я летів, а на купала дві зорі підбито впали. Заридав у глухомані сич: гей, скоріше, коню, друже, щось мені на серці тужно, щось не договорюється ніч. А ще як на чиюсь намову загубилася підкова, щось немов би затаїла ніч. Я летів з розгону в ранок під високий білий ганок, де колись вуста її спізнав. Та чому ж це так вогнисто сіють музику труїсти? Чуєш, коню, що б воно за знак? Розчахнулись нагло двері, став біліший от паперу. Вийшла чураївна у фаті. Тонко вскрикнула, мов чарка, мов чайка, випала у свахи чарка. Три музики зблідли, як святі. Умерзнув повід у долоню. Так оце виходить коню. Ми з тобою мчали крізь віки, щоб зеленої неділі встигнуть на чуже весілля. Де ж твої, Марусю, рушники? Щось лепече про розлуку, простягає білу руку. Повертаймо коню в три хрести, та скоріш від цього саду, де спізнав я ніжну зраду. Та не слухай тосканого, прости. Люто вилетів на греблю, вдарив тугою об землю. Обірвали струни у музик. Заспівали треті півні. Впала з горя чураївна головою в проданий рушник. Ще не раз ти, чураївно, скрикнеш чайкою осінньо, коли я попід твоїм вікном на коні, як ворон чорним, пролечу красивим чортом, скрещений весільним рушником до тієї, до такої, що як поведе рукою, скрипка заголосить під смичком. До тієї, до такої, до тієї, та не такої. Під чиїм же коню ми вікно?